українка, скрізь плач і стогіни ридання, несмілі погляди слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України журбуєм тужим кожен час. З часом ждемо тієї надії, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розстроюють рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні і скорботи, назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, вагаймось за нове життя.